Страшні кадри. Окупанти знову розстріляли українських полонених. Вже є офіційна реакція Києва. Це щонайменше четвертий подібний випадок за останній час. Далі у випуску усі подробиці. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Росіяни скоїли черговий жахливий злочин. Вони розстріляли 9 українських бійців, які здалися в полон. Показати це відео ми вам не можемо зі зрозумілих насправді причин. Окупанти стратили українських воїнів на околиці Іванівського, це біля Бахмута. Вони під дулами автоматів вивели бійців ЗСУ із окопу. Деякі з них були поранені. Після цього наказали лягти на землю головою донизу і розстріляли. На цей злочин росіян вже відреагував український омбудсмен Дмитро Лубінець. Він додав, що випадок стався 24 лютого в Бахмутському районі і наголосив, усі подібні страти з боку окупантів належно зафіксовані. Цитуємо. Цей випадок необхідно зафіксувати як чергове порушення Росією норм міжнародного гуманітарного права. Щодо цього негайно звернувся з офіційними листами до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби організації зафіксували і публічно визнали, що російські військові вбивають українських полонених. Кінець цитати. Тим часом українська сторона вже почала розслідування. За справу взялася Донецька обласна прокуратура. Провадження відкрили за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним вбивством. При цьому в офісі генпрокурора стверджують, що українських військових було не 9, а 7. Далі цитуємо. На записі з камери дрона видно, що представники Збройних сил Російської Федерації спочатку наказують нашим захисникам вийти з окопу. Після цього, зібравши всіх оборонців в одному місці і відійшовши на декілька метрів, вони випустили по них автоматні черги. Військові держави-агресора умисно добили поранених та беззбройних українських воїнів, ігноруючи норми міжнародного гуманітарного права. Кінець цитати. Це щонайменше четвертий такий випадок розстрілу українських бійців. До цього окупанти вчинили жахливий злочин під Роботиним. Там 18 лютого росіяни взяли в полон 3 воїнів ЗСУ. Незважаючи на те, що бійці були без зброї та з піднятими руками, загарбники цинічно їх розстріляли. Досудовим слідством займається Служба безпеки в Запорізькій області. Між тим, ще 6 українських військових окупанти стратили під час захоплення Авдіївки в районі військової частини «Зеніт». Поранені бійці 110-ї бригади не змогли вийти з міста разом із побратимами через важкі поранення. Евакуація була неможлива. Саме тому вони змушені були лишитися. Однак росіяни не захотіли брати полонених і цинічно їх розстріляли. Рідні вже впізнали бійців, їх імена відомі. Український омбудсмен звернувся до ООН та Червоного Хреста, проте відповіді не чути. На тлі усіх цих випадків кремлівський диктатор Путін зробив максимально цинічну заяву. На зустрічі із Сергієм Шойгу після захоплення Авдіївки він прямо збрехав про те, що російські військові нібито дотримуються всіх міжнародних норм поводження із полоненими. Тобто не розстрілюють їх. От послухайте, давайте я процитую. Знаю, і завжди в нас так було, що до полонених ми маємо діяти в суворій відповідності до певних міжнародно-правових документів і міжнародних конвенцій. Ми так і діяли завжди, знаю. Ми їх утримували гідно. Кінець цитати злочинця. Проте на ділі окупанти повністю ігнорують Женевські конвенції. Вони регулюють поводження із військовополоненими. Один із пунктів чітко забороняє вбивство, катування та знущання із бійців, взятих в полон. Та схоже, що російське командування дало наказ підрозділам не брати полонених. Адже останнім часом випадків страт українських бійців суттєво побільшало. Ці злочини зафіксовані, і країна-агресор обов'язково відповість за них. Ми будемо пильно стежити за подібними випадками і робити їх публічними в наших випусках. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб постійно мати останню інформацію з фронту. Я вам дякую за увагу, друзі, і побачимось.